Документальна стрічка про життя і творчість соул-виконавиці Емі Вайнхаус усе-таки побачить світ, причому уже найближчим часом. І цього разу новина нарешті отримала офіційне підтвердження. Отже, у рамках цьогорічного Каннського кінофестивалю серед багатьох інших прем'єр буде представлено документальний фільм «Азіфа Кападія» за підтримки Universal Music про британську знаменитість. Допоки безіменної картини увійдуть архівні кадри, що задокументували творчий шлях Емі, життя якої обірвалось на 28-му році. Крім того, кінотворці обіцяють показати інший бік медалі – багаторічну боротьбу співачки з алкогольною і наркотичною залежностями. Нагадаємо, попри заплямовану репутацію і скандальний спосіб життя, Емі зробила вагомий внесок у популяризацію соул-напрямку. Вона була лауреатом численних нагород і навіть потрапила до Книги рекордів Гіннеса як єдина британка, яка отримала 5 статуеток Греммі. А у вересні 2011-го її диск «Back to Black» було визнано кращим альбомом 21-го століття у Великій Британії. А Бейонсе уже порадувала своїх прихильників документальною стрічкою. І на черзі новий студійник та одразу декілька інших музичних релізів. Перший з них – новий трек «Standing on the Sun». І це далеко не єдиний сюрприз для шанувальників таланту активної виконавиці. На сьогодні Бейонсе активно гастролює зі своїм «The Mrs. Carter Show». І щоб фанам, які з будь-яких причин не змогли потрапити на її концерти, не довелось нудьгувати, вона представила офіційні кадри, зроблені в рамках туру. Варто зазначити, у новому відео Бейонсе постала у всій красі, що й не дивно, адже невдалих знімків, на яких артистку представлено у невигідному світлі, просто не може бути. Справа у тому, що примхливій дружині репера Джей-Зі не сподобався фотозвіт, який зробив один із західних ресурсів. Тому вона заборонила фотографам знімати свої концерти, натомість пропонує послуги власних операторів, які, звичайно, коштуватимуть недешево.